Так, добрий ранок, любі мої друзі. Добрий ранок. 6.09, я вже виїжджаю на роботу. Слухайте, сьогодні встала, світу нема, слава Богу, хоч вода. Сьогодні одягалася, знаєте, от в чому? Генератор не хотіла включати. Мама ще спить, Вовка ще спав. Але який спав? Я тільки виходжу, двері відкриваються. Добрий ранок. Кажу, спише. Спише. Ні, не хоче. Ну, хорошо, не хоче. Я бігом, ну знаєте, як утром милася, отаку причусочку зробила, ну байдуженько ще вийшло, ви знаєте, я взагалі оці пальмочки дуже люблю, дуже, ну не знаю, чого, це коли особливого фре, воно собі так підтянулося. Тільки виходжу, мама, добрий ранок, каже, мамуська, спише, хотіла кинути машинку, стірку, але може почали 7-ї включати, ну давно не виключали світ, хочу вам сказати, а сьогодні прямо як же непривично, 5 часов вже світу не було, ну наверно ночі виключили. Так, мої хорошенькі, ну погодка на дворі така, знаєте, от трошки тучки, ну я думаю, що трошки починає падати. Так що, мої рідненькі, вилітаю вже на роботу, знаєте, небо таке якесь трошки затягнуте, ну ще, наверное, рано, затягнуте, ну хорошо, не жарко, головне не пара, ви знаєте, я вже хочу, от щоб така погода вже і була, уже чесно, вже і загорати не хочу, от уже відвикла від жари, що таке, опять губашу слупає. Ні, вона не перекачена, просто, знаєте, що плохо в неї, я деру її. Вона тільки затягнеться, я цими зубками, знаєте, стягую та й здираю. Так, в больницю піду, ножка в мене не стухла, яка була, поки що так і є, ну на всяк случай піду. Але щас, сьогодні ж п'ятниця, зараз бігом приїдемо на роботу. Вчора ж получили рибку. Ви знаєте, що четвер-середа ми получаємо рибку. Ну, вчора рибка була з опозданням. Обично вівторок-середа. Вчора получили ми рибульку. Ми беремо 20 ящиків. Зараз рано утречком Костик піде, повідрізає головочки. Там ще є сливочне масло. Дівчинка теж дала, Оксаночка, 500 гривень на храм. І, ви знаєте, кожну п'ятницю ми все відвозимо в Олексіївський храм. Ранок хорошого дня, позитивного настрою. Время 15.07, я вже вилітаю на роботу. Так, дівчатки, сьогодні, знаєте, форма одежди у мене любая. Та потулечки, шортики, кофточка. Так, спитайте, де взяла шорти, вже говорю вам сразу. Возле привоза є магазин «Сток». 300 гривень, творять чудеса. Кофточку взяла на привозі, та потульки взяла теж на привозі. Одним словом, все розказала. Очочки в Оксаночки. Так, дівчатки, я їх не знімаю, це очки для комп'ютерного щеня. Я така сьогодні виходжу, чуєте, зараз машить заді мене, гудить заді мене машина. Я така, знаєте, повертаю глазки. Мужчина відкриває грузову машину, думаю, світуль, день буде в тебе. Вплоть того, що з правої ножки. Погода прекрасна, настроєння огонь. Світу нема, ну це нічого страшного. Нема світу, не буде. Сьогодні все було по тьомках, навіть фонарик не включала. Кажу, навіть фонарик не включала. Який фонарик, світа, вже заговарююся. Телефон я маю в виду. І зуби такої, вмивалася і Валюшкиним тим кремом, личко помастила, думаю, та нормально, кремом ножки, ручки, слухайте, зараз йду в больницю, піду перевірю, бо ножка не стухла, ну нічого страшного, все буде, все пройде, і печаль, і радость, ну це не саме, знаєте, все буде добре. Так, мої хорошенькі, про віщі розказала, про горце розказала, виходьте на роботу тільки з правої ножки, по-другому ніяк, наші мислі матеріальні, правильно? І напишіть, як вам світулічкин лук, ну да, ну я вже знаю, що... Так, мої хороші, я вже виїхала, а ти тримала, ну да, білі троянди, а я тримаю золотистий руль, от вам і білі троянди, 6.20 йду вже на роботу, і музика, знаєте, музика грає і душа співає, отако, понімаєте, все, вже хочеться стати, вийти і танцювати, боже, я вам говорю, люблю музику, люблю танці, правда, дуже люблю. Так, дівчатки мої, настроєння огонь, огонечок, ви такі мої глазки протерли, думаєте, боже, ну давайте буду, наверное, теж, як я, по злу світу немає. Коли буває, їдеш, включаєш музику, вона така музика, граєш, хочеш сісти і плакати або засипати. Ні, я її переключаю. Ось все, покохай мене. Утром, дівчатки, хто вам скаже, покохай мене? Світулька. А білі троянди, хто вам подарує? Світулька. Та я вам говорю, дівчатки, мальчики, настроєння залежить тільки від вас. Якщо ви виходите з дому, я вже вам казав, дискомфорт. Ну так, да, хто тримає білі троянди, хто зубну пасту, хто зубну щотку, а світулька золотистий руль. Хорошого дня, прекрасне настроєння, тільки так. Так, мої хороші, слухайте, закашляю, це кашить горло мене. Після білих троянд, грає пісня, що хочу плакати. Зараз переключу її, бо сяду і буду плакати, остановлюся. Слухайте, ви знаєте, що я замітила? Це у мене кашель. От кондиціонера. У вас так ні? Ось зараз відкрила віконечко. Ну, на дворі зараз 21 градус, ну хорошо. Відчуєте, як вона мені заводить? Я зараз буду плакати, я можу засну. Давай, любочка моя, не в цю секунду ти будеш мені цю пісню співати. Мені треба білі-білі троянди.
Так що, мої рідненькі, слухайте, ви знаєте, що це, якщо, допустимо, болить горлишко, ми думаємо, від чого? Дівчатки, мальчики, від кондиціонера. Я вже убедилась, тільки включаю кондиціонер, ще одна ла-ла-ла-ла. Ні-ні, мені це не підходить. Ні-ні, переключайте щось веселе, ви що, я зараз заплачу. Виїхала вже, диві, що воно заїв, у мене ж магнітофон заїв. Ви знаєте, от вже не перший раз замітила, тільки кондиціонер, зразу кершить у мене горло, понімаєте? А я щось відкрила, та що таке, де ти білі троянди, щось веселе треба, ви понімаєте? О, це вже нормально, гарна жіночка, особливо утром, коли встаю. Пісня хороша, ну, а нема такої пісні, що утром встаєш, ну, як, а я казала, гарна жіночка, україночка, казала, так, мої хорошенькі, я вам хочу всім сказати, побратити, хорошого дня, настроєння, ви знаєте, після ви сідаєте в машину і включаєте там, грає грустна музика, виключили. Ось, пожалуйста. А яка гарна жіночка, хто вам утром це скаже, Світулька? Світулька скаже, бо коли ми на себе дивимося утром в зеркало, то буває таке трошки мудрше. Серйозно, тихо, бо в городі світу ніде немає. Я вам говорю, дівчатки, правду, бо це так і є. Ну нічого страшного, 15 минут і ми красотки, ну тут нельзя. Так що, прекрасне настроєння, права ножка, тільки так по-другому не буде ніяк, тому що ви розумієте, наші мислі матеріальні. Ось, звісно, гарна. Прекрасна, найпрекрасніше. Я ще суфлірувати вам буду. Так що ви мене поняли, хорошого, прекрасного дня.